правди не приховаєш, свободу слова вимагає, проект говорить Великий Львів, а також телеканал НТА, адже ми розуміємо, що ми можемо бути незручними, можемо говорити про незручні теми, але це завжди важливі теми для українського суспільства. І спершу ми почали отримувати такі певні погрози з боку російських медіа. Зрозуміло, на це ми уваги не звертали. Потім почали проти нас працювати проросійські так звані блогери, які працюють в українській сфері. І, на жаль, минулого тижня проти нас почали діяти і у Львові. Це був удар у спину, який ми не очікували, адже європейське та демократичне місто Львів, здавалось би, мало підтримувати проукраїнські погляди проєкту «Говорить Великий Львів», але минулого тижня відбулася ситуація, що нас почали називати рейдерами, почали говорити про те, що ми не зможемо відкрити нашу нову студію. Однак хочу запевнити усіх глядачів, ми як працювали, так і будемо працювати. І сьогодні в незвичному форматі, адже за нами далеко не весь телеканал НТА. Це люди, які працюють для того, аби ви знали правду. Сьогодні вони разом з нами. І таким чином ми висловлюємо рішучий, спільний протест проти тиску на свободу слова. Це «Говорить Великий Львів», найбільший майданчик Заходу України, який ми створили рік тому. І за цей час проект знайшов свою нішу на українському телебаченні. Кількамільйонна аудиторія нашого проекту – це ті люди, які підтримують ті тези, які звучать в наших ефірах. І ті люди, які категорично проти, але вони дивляться і мають свою позицію на це. Наша правда і наша головна перевага – це прямий ефір, куди ми запрошуємо представників різних політичних сил. І ми даємо можливість вам їх чути і робити свої висновки. І ми нікому не закуляємо рота. Хіба у випадках, коли наші гості мають абсолютно неадекватну і проросійську позицію, тоді, звісно, ми мовчати не можемо. Тому що наша редакція має проукраїнську позицію, і це головна наша теза до вас. Давайте подивимося короткий відний сюжет у тему тиску на проект «Говорить Великий Львів» і телеканал НТА, зокрема. А далі обговоримо це з гостями у нашій студії. За понад рік роботи в ефірі кожного тижня програма «Говорить Великий Львів» набирає мільйони переглядів. Ефір «Говорить Великий Львів» подивилося 2 мільйони 858 тисяч людей. За нашу проукраїнську позицію проект «Говорить Великий Львів» та телеканал НТА загалом не раз потрапляли під інформаційну атаку пропагандистських російських каналів. На в цій студії говорили, що жителі Донбасу не до граждані. Про кремлівські агенти навіть звернулись до Нацради з питань телебачення та радіомовлення з вимогою позбавити НТА ліцензії. А все через тверду українську позицію. Плівати на їх героїв, плівати на їх мнення. Плевать на их праздники. Вот таких вот привлекать за язык, притаскивать в суды, осуждать и садить в тюрьму. Неочікувано лави ненависників проукраїнського контенту телеканалу НТА поповнила Львівська міська рада. Спершу посадовці відмовляли у коментарях. До побачення! Чому не вказана вартість ваших автомобілів? Зачекай! Та просто грубо поводились. Потім перейшли на особисті образи. Знаєте, коли ви нервуєтеся, у вас з'являються зморшки на обличчі. Ви така красива дівчина, тому я би не хотів, щоб ви передчасно постаріли. Дякую вам. Тепер заступники Садового йдуть у відверту атаку, звинувачуючи телеканал у захопленні комунального приміщення. Щоправда, пропустивши нюанс, що сама ж таки мерія дозволила нам його орендувати ще впродовж року. Отже, сьогодні будемо говорити про проблеми свободи слова загалом в Україні, не лише на прикладі проекту «Говорить Великий Львів». Ще одна важлива тема – це потенційне скасування ЗНО для випускників з тимчасово окупованих територій. Словом, будемо говорити про найважливіші політичні події, в тому числі, якими живе Україна. Вітаємо наших гостей у студії. Отже, Тарас Батенко, народний депутат України «За майбутнє». Добрий день. Михайло Цимбалюк, з нами є народний депутат України «Батьківщина». Бажаю здоров'я. Вітаємо Софію Федину, народного депутата України, «Європейська солідарність». Доброго вечора. Олег Синютка, народний депутат, «Європейська солідарність», також з нами. Маркен Лопачак, народний депутат України, 7-го скликання «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Громадськість нас сьогодні представляє Рустам Курбанов. Вечір добрий. І також радо вітаємо у нашій студії Ларису Ніцой, письменницю та громадського також діяча. Пані Ларисо, почнемо загалом от з теми того, що відбувається з проукраїнськими медіа зараз в Україні. І ми вам за це дякуємо. Ви не раз в своєму Фейсбуці тепло відгукувалися про проект «Говорить Великий Львів». Але тим не менше маємо ситуацію, що те, що там відбувається в Росії, це зрозуміло, так? Але те, що в нас в Україні відбуваються певні процеси, коли не лише намагаються заткнути рота телеканалу НТА чи проекту «Говорить Великий Львів». Зараз маємо багато фактів тиску на інші патріотичні
Тут не лише медіа, так? Майданчик, і так. Взагалі на патріотів. Це також важлива тема. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, я вважаю, що руський мір працює, так знаєте, багатовекторно. В кожній галузі вони знаходять якесь місце, знаходять якусь справу, щоб тиснути на українців, щоб забороняти говорити правду, що написано у вас. Ну, наприклад, є у вас вчитель Сергій Хараху, який сказав правду про підручник. Про те, що у підручнику захисті України дуже багато російських фактів, російські картинки. Це, в принципі, перекладений з російської мови підручник. Здавалося б, яке відношення це має до сьогоднішньої передачі. Те, що на нього наїхали, з ним судяться за те, що він сказав правду, що цей підручник не підходить. Я, наприклад, завтра у вас буде мітинг біля пам'ятника Шевченко, який проводить Народний рух України. Вони теж вимагають права українців на правду проти справи Медведчука, який в судах забороняє, щоб згадували його в справі про Стуса, але ж він має безпосередній стосунок до цієї справи. І, власне, ЗМІ, власне, ваш канал. Це ще один, оце, що я казала, що це багатовекторність, це ще один вектор їхньої роботи цілеспрямованої проти України, проти української думки. Багато хто, чи не багато, а хтось із глядачів може сказати, але ж дивіться, нещодавно, ще за попередньої каденції минулої влади, був такий тиск на 112-й канал, на NewsOne, на Інтер, їх теж хотіли закрити. Це ж теж була... такий наїзд на свободу слова, і я тоді виступала, щоб ці канали закрити. То це що, в мене такий подвійний стандарт, тому що тоді я хотіла, щоб їх закрили, а вас я захищаю і не хочу, щоб вас закривали. Ні, в мене не подвійні стандарти, пояснюю чому. Ті канали виступають проти України. Вони мають в своїх передачах українофобські вислови. Вони не сприймають нашої мови, нашої культури, вони засуджують наших героїв. І тому вони перекручують історію, і тому ми, громадськість, вимагали, щоб їх закрили. До речі, кілька днів тому я прочитала у ЗМІ повідомлення, що в Польщі нарешті вийшла довгоочікувана передача російською мовою для російської меншини. І ця передача після першого ж ефіру була закрита, тому що з трактуванням перекручування історії. Передача була про Другу вітчизняну війну. А Польща вважає, що це не Друга вітчизняна, не Велика вітчизняна війна, а Друга світова війна. І оце трактування, що вони перекручують історію, неправильно подають історію в Польщі, дало підстави закрити канал. І не було і передачі, не було, ви бачите, ніякої європейських захисту цієї передачі. Перекручування історії, крапка. У нас же на вас, я вважаю, наїжджають несправедливо. І це справді наїзд на свободу слова, на правду. Ви не виступаєте проти України. Ви не закликаєте проти українських героїв мови і культури. Ви задаєте гострі питання до влади. І оце, власне, і є правда, це, власне, і є свобода слова. І тому я на вашому боці, сподіваюся, що українці теж на вашому боці. Ми вам дякуємо за цю позицію. І яким же було наше здивування, коли влада тут на місці, у Львові, також почала заявляти про те, що ми нібито забираємо якісь приміщення комунальні. А давайте перед тим, як ми далі будемо це обговорювати, ми подивимося матеріали, які зібрали наші журналісти. Ми показали комунальні приміщення Львова, які віддавали за копійки банально. І до цих випадків в чиновників мерії претензій жодних не було. І тоді після того поговоримо про це. Площа Ринок 10 – палац Любомирських, класична барокова будівля 18 століття. За 631,5 квадрат тут орендар платить лише 142 тисячі гривень на місяць. Фактично 225 гривень за метр, а мав би втричі більше. Орендар зменшив платню для себе через суд, скориставшись ухвалою мерії. Вона дозволяє йти на певні поступки для винаймачів приміщень, які зробили там ремонт. Шахраї грають своїми краплинами картами, розумієте? Фактично, питання, якщо ми подивимося, що там і як робилося, ми зрозуміємо, що це все вилами по воді писано, і реальних покращень там не було. Там був зроблений ремонт під себе.
орендарями приміщення на площі Ринок 10 товариство «Науково-технічна книга», але працює тут кав'ярня «Львівська купальня кави». Кінцевими бенефіціарами товариства «Науково-технічна книга» є Дмитро Герасімов, Андрій Худо та Юрій Назарук. Вони ж співзасновники холдингу «Емоції Фест». Разом із ними частку «Науково-технічній книзі» має і Назар Городецький. Він не ресторатор, а син скандально відомої судді Галицького районного суду. А це вже Сербська 3. Тут теж працює одна з численних фестівських кнайп. Величезні ванни та умивальники, які фест прикріпив просто на фасад будинку, у серпні 2013-го неабияк обурили львів'ян. А згодом ще з'ясували, що очільниця управління історичного середовища Львівської міської ради Лілія Онищенко-Швець не давала фесту погоджень на встановлення цих конструкцій. Незаконні декорації з будинку мали демонтувати за кілька місяців. Втім, орендарі не поспішали і тривала ця процедура близько року. А змінили фасад лише після рішення суду. Це ж не за одну ніч повісили це все. Це був тривалий процес. І це все було поруч, там абсолютно 10 метрів управління охорони історичного середовища. Це абсолютно свідомо. І сказали циц. Волова 20, колишній Бернардинський дворик – це ще одна скандальна локація фесту. Тут розміщений ресторан «М'яса та справедливості». 15 липня 2010 року фест отримав дозвіл на розміщення відкритого літнього майданчику площею 196 квадратів. Термін дії дозволу – 2 роки. Коли термін скінчився, фест пішов до суду. І після судової тяганини самобуду дозволили там бути. Чому міський голова особисто закриває очі на діяльність фесту, політологи пояснюють просто. Він може отримати преференції під вибори. Ну, тому що колективи, які мають багато людей, які мають ресурси, не можуть впливати як на своїх людей, так і проводити певну рекламу. Тому ця співпраця для нього може бути дуже вигідною. А ось тут фест поселив реберню під Арсеналом. Заклад розташований на території музею «Арсенал», і по факту там повинен бути саме музей. Увесь Арсенал, включний з підвалом, де розташована реберня, належить Львівській обласній раді, яка з 2011 року здає це приміщення усього лише за 20 тисяч гривень. Орендарем була ТОВ «Галицька кнайпа», записана на рідну сестру дружини колишнього депутата Львівської міської ради від Народного фронту Андрія Якиніва. Пізніше «Галицька кнайпа» передала приміщення холдингу «Емоцій Фест». Там спочатку був нічний клуб, а зараз реберні під Арсеналом. А про інтерактивний музей, який обіцяли фестівці, нагадують хіба що деякі розвішені копії озброєння на стінах. Чи не найбільшим скандалом для фесту обернулась купівля приміщень колишнього універмагу, що на площі Ринок 32 та Шевський 1. Зараз там розташований театр «Пива Правда». Це приміщення належало Львівській міській раді та Львівській обласній раді. Свою половину Львівська міська рада продала ще у 2013-му ПрАТ «Львівський універмаг» на ринку. Універмаг дістався Олексію Курилишину, чоловіку Ксенії Курилишин, куми мера Садового та його радниці з 2006 року. Після того, як був обраний Садовий міським головою, у мене завдання було освоїти майно міста. Це перше, тому що ще до його приходу, фактично в мерію, фактично я от особисто, як головний інспектор управління комунальної власності, фактично по рукам йому давали, бо воно лізло в наглу. Оцінку майна тоді проводив близький меру чоловік, чоловік його рідної сестри Андрій Сарахманевич. Квадратні метри, які належали міській раді, продали за фантастичною ціною $439 за квадрат. Відтак, за приміщення площею 1850 метрів квадратних місто отримало усього лиш 812 150 тисяч доларів, у той час як ринкова ціна універмагу щонайменше 5 мільйонів доларів. Через цю брудну оборудку місто недоотримало близько 70 мільйонів гривень. А вже у 2017-му ця ж компанія викупила й решту універмагу у Львівської обласної ради теж за невисокою ціною – 1500 доларів за метр квадратний. Після приватизації, кажу, порушена кримінальна справа цього Сарахманевича. Він до сих пір не поніс відповідальності жодної. Більш того, комедія в тому, що він не надалі оцінює комунальне майно. Уявіть собі, людина, яка ходить під криміналом за занижену оцінку вартості, надалі оцінює сотні тисяч об'єктів комунальної власності. Усі ці історії об'єднує одне – це заклади мережі товариства з обмеженою відповідальністю холдинг «Емоції Фест». За даними аналітичної платформи «Юконтрол», холдинг прописаний в австрійському Відні. Розвиток цієї бізнес-структури співпав із стрімким нарощенням політичної ваги самого мера Садового. Втім, поблажки чи привабливі приміщення у самісінькому центрі міста отримують не лише бізнес-структури, наближені до міського голови, а й медіа, які належать його дружині Катерині Кіт-Садовій. Так, до прикладу, ось у цьому будинку на вулиці Галицькій
Хмельницький-15 влітку 2016-го погодили для ПрАТ ТРК «Люкс» оренду нежитлових приміщень на 5 років. Зараз там ведуться якісь капітальні ремонти всього площі Галицький-15. Тобто в управлінні комунальної власності проводиться, повністю все ремонтується. Тобто цей шахрай намагається все це майно, весь будинок підіймати під себе. Незадовго до заїзду редакції дружини мера з Галицької 15 виселили комунальне підприємство адміністративно-технічне управління, основним завданням якого є слідкувати за дотриманням законодавства у сфері реклами та благоустрою у Львові. Новим прихистком для комунальників став офісний центр на Сахарова 42. Ця будівля належить екс-нардепу від самопомочі та одному із фінансистів згадуваної партії Олегу Лаврику. За даними громадських активістів з антикорупційного моніторингу Львівщини, комунальне підприємство орендувало метри квадратні у мільйонера Лаврика щонайменше за 20 тисяч гривень на місяць, а не за 1 гривню, як це було раніше, з приміщенням на Галицькій 15. Оскільки адміністративно-технічне управління – це міське комунальне підприємство, кошти за оренду бізнес-партнеру садового платили з міського бюджету.